Зараз інтернет кишить ось такими заголовками. В продажу поступил рис из пластика. Рис, который мы едим, может быть из пластмассы. В Китае делают поддельный рис из пластика. В основі такого рису картопляний крохмаль, до якого додають пластик, щоб він тримав форму. З'їсти порцію такого рису – це те ж саме, що з'їсти целофановий пакет. Я вирішила перевірити якість нашого рису і чи не підсовують пластик нам. Спершу йду в супермаркет. Я обрала 4 варіанти. Звичайний круглий рис за 24,30, довгий за 12,99, рис пропарений за 27 гривень та рис органічний, червоний, за 59,76. Та перш ніж такий рис їсти, його треба перевірити. По-перше, рис може набувати інших сторонніх присмаків, якщо він буде неправильно десь зберігатися або транспортуватися. Різні такі способи фальсифікації, коли заміняють рисовий крохмаль. Та як дізнатися, що рис можна їсти? Беремо воду, додаємо, наливаємо воду в кожен стаканчик і насипаємо по чайній ложці от рису. Якщо в рисі є синтетичні речовини, то вони підіймуться на поверхню. Ось у мене червоний бурий рис осів, ми зразу ж бачимо, тобто достатньо важкий. Є пару зернин, які плавають, вони, мабуть, дещо зіпсовані. Пропарений зразу ж весь осів. Довгий рис частковий, ми бачимо, що вода мутнувата, це говорить про те, що багато пошкоджених якби зерен, тому, відповідно, крохмаль уже в воду переходить. І круглий рис теж так, мутна вода, але всі зерна осіли. Експеримент показав, що синтетичних речовин в рисі немає. Однак у двох перших варіантах – за 24,30 та за 12,99 – був крохмаль. Наступний досвід у ступці. Ми спробуємо розтерти рис. І якщо порошок буде жовтим, то рис не справжній. От у мене білий. Зерно біле. Ендосперм білий. Цього достатньо. Це говорить про те, що тут рисове зерно саме, а не крохмаль. У вас достатньо гарно. Білий рисовий крохмаль. Тобто це рис. У всіх варіантах рисовий порошок був білим. І це означає, що він справжній. Наступний дослід – вогняний. Спробуємо рис підпалити. Якби була синтетика якась домішана, то він би гарно горів. Не хоче горіти. Да, не хоче. Ну, запах ніякого синтетичного, хімічного не відчувається. Ну, вона не плавиться і не тліє. Ось. Це теж натуральний рис, те, що характерно для органічної натуральної речовини. Після трьох експериментів ми дізналися, що рис, який я придбала, натуральний і без пластику. Але у двох варіантах все одно знайшли крохмаль. А який рис найсмачніший, зараз дізнаюсь. Рис – найулюбленіша страва студентів. От і на них я вирішила його перевірити. Ну, мені сподобався зразок номер 3. Найбільше, найменше – зразок номер 4. І ще перший, ну, такий нормальний. Доброго дня! Найбільше мені сподобався зразок номер 3. А найменше – 4. Мені сподобався рис під номером 3, під номером 4 теж досить непоганий. Найменше мені сподобався рис під номером 1, тому що він справді як каша. Мені сподобається найбільше зразок номер 3, дуже приємний післясмак. Перший зразок, після нього вроді все злипається і негарно виглядає. Всі студенти обрали третій зразок. Це пропарений рис, а не сподобався бурий і звичайний круглий. Цікаво, а що скаже спеціаліст? Перший зразочок, дивимося з вами на консистенцію. Бачите, зернинки у нас склеїлися, да? Колір у нас з вами однорідний, сторонніх ключень немає. І зараз безпосередньо дегустуємо.
Стороннього запаху немає, а смак порожнистий. Другий у нас зразочок більш білий колір. Також дивимося з вами консистенцію. Сторонніх включень немає. Приємно рожовується. Третій зразочок бачимо зернинки окремо, так? Він менш склеєний між собою. Колір, да, однорідний. Приємно розжовується, відчувається окремо зерна. А як щодо органічного бурого рису? Зверніть, будь ласка, увагу на забарвлення. Да? Тобто, дивіться, є темні зерна, є світлі зерна. Тут, можливо, суміш різних видів рису і, можливо, частина зафарбована. Тобто це може бути фальсифікат. Так, так. Четвертий зразок, він трішки грубіше розжовується. Отже, бурий рис, що я купила як органічний і вдвічі дорожчий за звичайний, просто пофарбований білий. Під час приготування ви також можете помітити, чи рис зафарбований. Коли зальєте водою, да, якщо вода прийме те саме забарвлення, що рис, значить можна стверджувати, що це фарбований. Експерименти показали, що синтетичних матеріалів в нашому рисі немає. Однак два найдешевших варіанти за 24,30 та за 12,99 були з крохмалем, а найдорожчий органічний рис за 59,76 взагалі фальсифікат. Тож пропарений український рис, який обрали студенти, справді є найкращим.